Так як наприкінці квітня уряд України розподілив цьогорічну інфраструктурну субвенцію для ОТГ України, Волинь отримає понад 126 мільйонів гривень. Кошти надходитимуть частинами щомісячно до кінця року. Вже котрий рік уряд якби стимулює їх завчасно готувати проекти на освоєння коштів інфраструктурної субвенції. Ті громади, які більш досвідчені, особливо це було видно по минулому року, що ще до виходу постанови про розподіл, у них вже були готові проекти. Проблеми з освоєнням субвенції можуть виникнути лише в тих громад, що заздалегідь не подумали про те, на що, власне, витрачатимуть кошти. Або ж, якщо їхній проект не відповідає постанові Кабміну. Минулого року, розповідає Анатолій Матвіюк, буквально одиниці не витратили отримані кошти. Саме з таких причин. Сума субвенції залежить від певних факторів. Три чинники. Скільки закладено в державному бюджеті в цілому на інфраструктурну субвенцію, площа громади і кількість сільського населення. Інфраструктурна субвенція є фінансовим інструментом заохочення при об'єднанні громади, що дає змогу, так би мовити, швидше ставати на ноги. Ці кошти інфраструктурної субвенції можна витрачати на ремонти закладів освіти, культури, охорони здоров'я, які розміщені в громаді, адміністративних приміщень, облаштування ЦНАПів, що зараз дуже актуально. Громади, що утворилися, отримуватимуть грошову стипендію протягом 5 років. Ті, котрі об'єдналися раніше, безперечно виграли. Перші роки громади отримали в 2-3 рази більше коштів на громаду, ніж отримують в цьому році. Тому, як кажуть, хто перший створив громаду, той більше виграв. Зазвичай, розповідають фахівці, отримавши кошти, громади вирішують першочергові проблеми та радять розпоряджатися коштами раціонально, ставити чіткі цілі, робити конкретні справи, що дадуть добрі результати для людей. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.